Мої вітання, з вами Тетяна Цвілає, новини Ротарі Україна. Спочатку у програмі коротко про головні теми випуску. Зустрінемося в Атланті. Білл Гейтс приєднається до учасників конгресу Ротарі Інтернешнл. Добрі справи не знають кордонів. Спільний проєкт ротарійців України та Туреччини. Сервіс About Self Award. Серед нагороджених – український ротарієць. У продовженні випуску ці та інші події в деталях. Майже 40 тисяч ротарійців зустрінуться у червні в Атланті на Міжнародному конгресі Rotary International. Цього року серед спікерів конгресу – засновник компанії Microsoft Білл Гейтс. Або нам вдасться ліквідувати поліоміеліт, або ми повернемося до тих часів, коли щорічно реєстрували десятки тисяч хворих. Альтернативи немає, відзначив відомий меценат та філантроп Білл Гейтс в одному зі своїх виступів. З 1988 року, за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість випадків поліо у світі скоротилася на 99,9%. 1 мільярд 600 мільйонів доларів – таким є вклад Ротарі у боротьбу із поліоміелітом. Засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс вже близько 10 років підтримує ротарійців у справі боротьби з хворобою. Фонд Біла та Мелінди Гейтс є партнером глобальної ініціативи з викорінення поліоміеліту. І саме про те, як нам остаточно подолати поліо, говоритиме Білл Гейтс на конгресі Rotary International. Фундація Ротарі та ЮНЕСКО надають 10 стипендій для навчання в аспірантурі в університеті міста Делфт в Нідерландах. Мета – збільшити число кваліфікованих фахівців у галузі водних ресурсів. Випускники отримують ступінь магістра наук у галузі міського водопостачання, каналізації та управління водними ресурсами. Заявки на стипендію приймаються до 15 червня 2017 року. Він хотів нагадати, наскільки страшною хворобою є поліоміеліт. Ротарієць побудував залізні легені. Кілька десятиліть тому тисячі дітей по всьому світу змушені були жити в таких апаратах. І для них залізні легені були єдиною можливістю не загинути від страшної невиліковної хвороби. Спочатку Роджер Франк, паст-президент ротарі-клубу Upper Eden із Великобританії, сподівався знайти залізні легені у лікарні чи музеї. Пошуки не увінчалися успіхом, тому ротарієць спроєктував та виготовив нові. Використовуючи залізні легені та фільм про поліо, ротарієць розповідає молоді, що таке поліоміеліт. Мета його освітянської кампанії – залучити якомога більше людей до боротьби за подолання поліо. Визначено переможців щорічної премії Rotary International Rotary Alumni Global Service Award. Відзнаку Rotary Alumni Global Service Award 2016-17 ротарійського року отримала японський дипломат Садако Огата. Протягом 10 років жінка була Верховним комісаром Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Доктор Огата очолювала також виконавчий комітет ЮНІСЕФ та була спеціальним представником японського уряду в Афганістані. І сьогодні вона продовжує вести активну громадську діяльність, спрямовану на зміцнення миру та захист прав людини. Лауреат цієї нагороди 2015-16 ротарійського року Микола Стеблянко, член Ротарія-клубу та видавець журналу «Ротарієць». Нагороду Rotary Alumni Association of the Year отримала Alumni Асоціація дистрикту 1210 із Великої Британії. А хто з українських ротарійців був відзначений однією з найвищих нагород Rotary International – Service About Self Award, ми розкажемо в продовженні випуску, одразу після реклами. We are this close. We are this close. To Tirek Mordes. This close to making history. Of all Wentinti. Wentinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Паст-президент Ротарі-клубу Миколаїв Анатолій Парубець отримав одну з найпрестижніших нагород Rotary International – Service Above Self Award. Ротарі-портрет продовжує випуск. Анатолій Парубець – асистент губернатора дистрикту 22-32 у Rotary International з 1995 року. Протягом двох каденцій був президентом Ротарі-клубу Миколаїв. З 2009 по 2013 рік – асистент губернатора дистрикту 22-30. За професією – корабель. Сьогодні працює у туристичному бізнесі. Одружений, має сина та доньку. Про своє захоплення говорить професійний читач фантастики. Принцип, яким керується в житті – тільки вперед. Дізнавайтесь більше про ротарійський рух та небайдужих людей світу. Дивіться авторську програму Володимира Шавєрі на Ротарі та ротарійці у плейлисті за посиланням під цим відео. У Києві були підписані договори побратимів між Ротарі-клубом «Модіїн» з Ізраїлю та трьома українськими клубами. Ротарі-клуби «Київ», «Київ-Сіті» та «Київ-Софія» мають відтепер клуб-побратим в Ізраїлі. Під час зустрічі в Києві 21 лютого президенти українських та ізраїльського ротарі-клубів обговорили перші спільні проекти. Це літня школа лідерів для української та ізраїльської молоді, а також встановлення фільтрів для води в українських школах. У планах твін-клубів – тренінг для українських фахівців в Ізраїлі щодо організації дитячих будинків сімейного типу. У продовження теми співпраці ротарі-клубів різних країн – репортаж із Харкова. Про спільний проєкт українських та турецьких ротарійців – далі в програмі. Допомагати тим, хто потребує допомоги, не бути байдужими. Саме цим керуються ротарійці клубу «Харків Мрія» у своїй діяльності. Нещодавно спільно з турецькою компанією ЗКР клуб зробив дуже потрібний та корисний подарунок Харківській обласній клінічній лікарні. Представленная турецкой компанией система вызова медицинской сестры при помощи стационарного оповещения, которое находится возле кровати больного, это очень удобное и эффективное средство, которое как раз-таки повышает качество медицинского обслуживания и значительно упрощает работу медицинской сестры. Мы очень надеемся на дальнейшее сотрудничество с нашими ротарианскими друзьями из Турции, что с их помощью сможем в дальнейшем реализовать и другие проекты для нашего города. Я думаю, благодаря этому общению родится еще немало различных проектов. Систему стаціонарного оповіщення вже встановлено та випробовано. Нововведення порадувало як медиків, так і пацієнтів лікарні. Все больные были позитивно настроены и довольны. И медсестры говорят, что об этом мечтали давно. Это облегчает и работу медсестры, которая сидит и которая не будет необходимости часто ходить самой по палатам. Конечно, это ускоряет, это удобно. Это медсестру позвать, врача позвать. Очень удобно. За словами Шалана Алзітаві, менеджера компанії ЗКР, саме така система вже 4 роки поспіль працює у лікарнях Туреччини. Ми використовуємо цю систему для покращення зв'язку між пацієнтами та медсестрами. Це для того, щоб покликати медсестру, щоб не телефонувати їй на мобільний телефон. Звісно, це не завжди зручно. Тепер ми встановили цю систему, і вони можуть зв'язатися дуже швидко. Медсестра бачить, з якої кімнати і хто саме кликав її. Після цього ми плануємо налагодити таку систему по всій Україні, щоб покращити систему охорони здоров'я та піклування про здоров'я пацієнтів. В Україні таке обладнання вже встановлено у лікарнях Одеси та Києва. Відтепер працюватиме воно і у Харкові. Добрі справи не знають кордонів, доводять ротарійці клубу «Харків Мрія». Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал дистрикту 22-32. Діяльність ротарі-клубів в Україні та усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. Hi there, I'm Robert Hall, and this is your convention minute. On behalf of the host organizing committee and Rotarians from the great state of Georgia, I'd like to personally invite you to Atlanta for the 2017 Rotary Convention. We can't wait to welcome you to celebrate 100 years of the Rotary Foundation. Come experience the energy of Hotlanta, music, shopping, dining, sporting events, arts and more. We have it all for you. We're planning a celebration to remember. Don't miss the centennial birthday party or our unforgettable host events
from barbecue and bluegrass to dinner at the World of Coca-Cola or the College Football Hall of Fame. Come celebrate with 11,000 local Rotarians. Meet famous artists, CEOs, leaders from the top companies and institutions in the world. The 2017 Rotary Convention is an event you will not want to miss. Визначено переможців фінального етапу конкурсу юних художників «Із душею до Бельгії». 8 юних художників із Харкова, Херсону, Кобиляк, Черкас та Івано-Франківська вирушать влітку цього року до Європи. Подорож триватиме 2 тижні. Діти відвідують майстер-класи відомих художників, а також познайомляться із традиціями та культурою Бельгії. Конкурс організував Міждержавний комітет Україна-Бельгія-Люксембург. У Буковелі пройшли традиційні змагання з гірськолижного спорту на Кубок губернатора дистрикту 2232. Лютнева зустріч у Карпатах для ротарійців дистрикту вже стала традиційною. Змагання проходили у 3 категоріях. Визначали кращий результат серед жінок, чоловіків та серед дітей. До українських ротарійців долучилися гості з угорського дистрикту 1911. Інтерактівці з клубу «Харків Надія» участь у змаганнях брали вперше і здобули впевнену перемогу. Кубок губернатора вибороли господарі змагань – ротарі-клуб «Івано-Франківськ». Нагороду переможцям вручав губернатор дистрикту 2232 Геннадій Кройчик. Також губернатор передав Івано-Франківському обласному перинатальному центру сертифікат про придбання медичного обладнання за ротарійським грантом на суму 993 тисячі гривень. А у Харкові в останні вихідні лютого грали у боулінг. Знімальна група новин «Ротарі Україна» побувала на ротарійському турнірі, який вже став традиційним. Дивимося репортаж. Батьківщиною боулінга вважається Німеччина. Та перші стати розвагою він використовувався в релігійних ритуалах. І кожен, хто збивав дерев'яний кілок, звільнявся від гріхів. Сьогодні боулінг – це не лише цікавий та корисний для здоров'я вид спорту, а чудова можливість відпочити з родиною або друзями. Для ротарійців Харкова вже стало традицією зустрічатися за грою в боулінг в останню суботу лютого. Пообщатися, провести прекрасне время і зібрати гроші на благотворительні взноси під програми, які определяють Совет президентів харківських ротарі-клубів. Цього року в турнірі «Ротарійська кегля» взяли участь команди всіх ротарі-клубів та 2 ротаракт-клубів Харкова. Будемо сподіватися сьогодні зіграти достойно, щоб ротаріанська дружба продовжалась. Ігор Збітнєв, член ротарі-клубу «Харків-Сіті», захопився боулінгом більше 20 років тому і навіть брав участь у чемпіонаті світу з цього виду спорту. То я був первым участником на первом чемпионате мира, где Украина участвовала как страна в чемпионате мира по боулингу. Это было в 1998 году в городе Кобе в Японии. Боулинг дает хорошее настроение, задор, энергию, впечатление, ну и, конечно, физическую подготовку. Мероприятия, конечно же, мы тренировались с нашей командой. Приятно, что помимо заседаний удалось собираться даже несколько раз в неделю, ну и вырабатывать такой спортивный дух в команде, поэтому это очень здорово, это нас объединило еще больше. Важность этого проекта в том, чтобы ротарианцы со всех клубов города Харькова, и не только города Харькова, могли встретиться, пообщаться в таком уютном месте, где больше друг друга узнавали, делились о своем опыте, о своем проекте, для того, чтобы, может, совместно какие-то дальнейшие проекты совместно сделать. Після відбіркових турів визначилися фіналісти. За 3 перших місця у фіналі змагалися команди ротарі-клубів «Харків», «Харків-Сіті» та «Харків Фьос Кепітал». Перемога цього року посміхнулася ротарійцям клубу «Харків-Сіті». Кошти, зібрані під час турніру, будуть спрямовані на реалізацію проєкту «Ротаракт клубів Харкова. Шлях до успіху». Ротарактівці готують зустрічі з відомими особистостями – членами «Ротарі».
И они соберут команду молодых людей, порядка 80-100 человек, где эти спикеры расскажут о своем успехе не только в жизни, но и в роторе. Це був останній репортаж випуску. Не забувайте повідомляти нам про цікаві події у ваших роторі-клубах. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями на новини Роторі України у соціальних мережах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Добрі справи примножуються. Долучайся!